Доброго ранку, друзі. Традиційно в цій порі ми повертаємося до вас і вже не самі. Сьогодні в нас в гостях Іван Пилипець, заслужений артист України, співак і друг команди програми «Ранок Зимстудіо». Ми раді Привет. Вітати тебе. Доброго ранку. Добрий ранок. Доброго ранку. Як настрій? Дуже файний настрій. Їхав якраз з Ужгорода до вас на ефір. І всі стовпи пов'язані нитками. Дівчата порахували, нікого на дорозі немає, ніхто на роботу не пішов, бо вчора рахували, напевно, який у них буде жених, високий, маленький. І скільки їх буде. Андрія, ми нагадуємо сьогодні, ну і традиційно перед цим святом, на Закарпатті, в принципі, на території всієї України прийнято гадати, тому ми ворожити. Тому ми, власне, і зачепили цю тему. Розкажіть нам, будь ласка, трошечки про свою теперішню діяльність. Ми знаємо, що ви засвітилися, так би мовити, у... Фейсбуці. Ні, у певному фільмі, що це таке, яку роль ви там виконуєте. Так, до речі, сьогодні стартує по всій нашій країні прем'єра фільму «Груднева казка». Це фільм якраз знятий спеціально до Дня Святого Миколая. Це про пригоди Святого Миколая, який є поганий один Святий Миколай, це Вася Вірасюк. І один хороший Святий Миколай, дід такий класний актер, вже й не пам'ятаю, як його звати. Ну, в мене була тільки така проміжна, можна сказати, епізодична роль, де я сам себе зіграв ведучого. І такий був дубак мороз, ми знімали вночі, морози було десь мінус 18. А де проходили Це було в місті Києві, але вони показують якраз наш карпатський край, і тому їм треба якраз було Івана такого карпатського. І знайшли. І тут ви. Так, знаємо, що також вагома така значима досить подія сталася. Шлях року був в Києві, розповідає про це. Ну, це також така гарна подія, яка якраз перед новорічними святами. Ця програма вийде, я не знаю, на якому телеканалі, але, коротше, казали, монтують і будуть продавати нас кудись. І я думаю, що якраз дуже гарно вийде, тому що «Шлях року» — це там різні артисти. Ну, можна сказати, бо у нас рахуються різні артисти. Верхній ешелон — це Манатіки, Тіни, Кароль і другий ешелон. Коротше, я покажу в другому. Я там співаю Маріці Колачі, коротше. Якраз пісня «Карпатські вечорниці» пройшла у цю номінацію за зберігання народних українських традицій. Я отримав диплом, де ми разом з нашими хлопцями з Дубового «Каприз» покапризнічали в Палаці України і дуже класно вийшли. Якраз в неділю 9 числа це було. Попрошу наших режисерів показати фото Світлани, будь ласка, якщо є така можливість. А ми покоментуємо, це бачимо на сцені. Да, це не імили файно. А це бек-вокалістки наші. Оце Іван. А це ми. Зараз. Да, це ми. Це була дівчина Валерія Хоменко. Вона, до речі, бек-вокалісткою працює у Олексєєва. Oh. Той, що дуже файний співак. Uh-huh. Ну, типа, не то, що файне, а дуже в нього файні зуби всі кажуть. А це Лідія Ожуганич. Вона з Закарпаття родом, а Лера Хоменко з Білої церкви, з Києва. Uh-huh. Це наші пацани. Це твій ансамбль, наскільки так. розумію. Ну, ми класно, дуже були гарні емоції, враження. І нагороду тримаєш в руках, бачу. Так, і найцікавіше те, що, можна сказати, на цьому «Шлягері року» вони все-таки в Палаці України хочуть, щоб артисти виступали під фанеру «Плюс». Ненавижу «Плюс». Я, звісно, як завжди, з усіма намахав. Я вийшов на сцену і так зробив, що кажу, «Ваня, ти здав фонограму?» «Здав». Ну все, з Богом. Я виходжу на сцену, як завжди, мені мікрофон не включили. Я починаю «Полонене!» І починаємо співати. Вони такі, «У нього же мінус!» І то є проблема, тому що звукорежисеру треба головою тоді думати, як то все накрутити, аби було нормально. Ну і потім, коли в залі ти вже кричиш, а тепер люди ви зі мною, я Маріці Колачі. Ну і тоді тут дуже класні емоції, коли Палац України повний, і тобі аплодують і з тобою співають, аби спала на печі. То якраз про наші ці традиції, які сьогодні відбуваються, до речі, в Закарпатті. Всіх Андріїв, Андріан, вітаю з ним Янгола. Тож у нас така була недавно пізня в ефірі. І що цікаво, що ці повір'я в Закарпатті дуже вірять. І дівчатки молоді якраз у сільській місцевості ходять, якраз ці стовби рахують. Я пам'ятаю, як мої сестри ходили, кажу, ви куди опівночі? Із 12 на 13. Вони, тихо будь, хочу знати, який я Абделегінь. Ну і якщо вони це вірять, значить, може, то щось і буде. Хоча треба ліпше піти до церкви Богуся помолити, аби Василь не був п'яницем.
Це прекрасно. Що можете сказати, наскільки популярний наш закарпатський фольклор у столиці, ну і як вас вітали? Мене дуже на «Голосі країни», коли я був, мене задів дуже цей наш відомий композитор Руслан Квінта. Він каже: «Ти, Ваня, розумієш, ну тебе розкручувати в Києві, це така тема небезпечна, з того нічого може і не вийде, то що це фольклор Західна Україна, там ти будеш нормально, тут ото не буде так». А якраз з ним це борю, розумієте, я доказую, що наша закарпатська, ну, у нас поєднання різних тут фольклорних традицій, і румунських, і венгерських, і словацьких, і зато вони в Києві в шоці, а румуни самі напишуть у Фейсбуці: «І це наша співанка». Венгри кажуть: «Ваня, та ти чо? Це ж наша пісня». Кажу: все, наші люди добрі, Закарпаття непереможне. Це просто прекрасно. Тобто закарпатська пісня живе, ну і, власне, ви її пропагуєте. Так, це такий генетичний код, що то я взагалі не при ділах. Я вам чесне слово кажу. Ми коли знімали якраз цю пісню «Я Маріці Колачі», і потім це ми знімали в Колачаві. І що цікаво було, так само було холодно, ці хатинки не обігріваються взимку. Ну а ми коли можемо знімати взимку, коли треба сніг, файно, щоб було тут всі локації. І що ви думаєте? Після того я через два дні заходжу в Фейсбук, і хтось викладає відео 37-го року зйомки, як у Колчаві весілля. Може, ви бачили, може, ні. Я капець, ми просто переходне звіно, яке називається «Жиєш та робиш ось». Чи от будеш завжди крокувати в цьому напрямку, закарпатські традиції, закарпатські співанки і так далі? Чи все ж таки десь будеш на попсові пісні, так би мовити, відхилятись? Я з того вже пережив, це була романтика, коли ти писав: «Я навчу тебе любові, любов – це така штука, що все тіло займається процесом». Це все пройшло, це романтика. Все-таки треба пропагувати те, що де ти народився, з чим ти живеш, з чим ти зіштовхуєшся весь час. Тому що наші ці всі унікальні люди, які якраз Олексій Іванович Томишин, два дні тому міністр культури в Києві вручав грамоту за збереження тих традицій, що він самородок Скрипалі з Нижнього селища, і дід 85 років каже: «Іване, а я цілий день вожу, я в нього таксі по Києву». Він каже: «Ти представляєш, Іване, яся дожив до того, був 85 років, Бог мені дав, бо я дожився до цієї премії». І дід отримав 20 тисяч гривень. Але це Іванович привіт. Круто, пощастило. Що ще можу сказати про карпатські вечорниці, про відеороботу? На карпатській через це... Я думаю, що багато там чого за кадром залишалося, розкажи. Там за кадром були дуже цікаві моменти. Наші хлопці, музики, вони ж всі музики як музики, знаєте. Там було і ховсько, там було і холодно. Треба було мало нашої силовиці, дичковиці і так далі. І всі там тяжко далі вже ходили до кінця тих зйомок. Два дні були зйомки. Але атмосферу ви передали, я мій думаю. Мій кум, мій жирі каже: «Куми, всі тільки їдять, я не беру, я кажу, що годувати». Але насправді дуже все було класно. Були гарні дівчата, які погодилися, ми цілий кастинг провели. Андрій, я бачила, до речі, в соціальних мережах. Я казала, що це було. Євгеній зі мною. І ви мені писали? Ні, я не писала. Можливо. Там просто були певні умови, якщо мені не зраджує пам'ять. Ні, то нормальні умови. Спасибо. Прекрасно. Тоді добре. Я наступного разу обов'язково візьму участь. Я думаю, Ваня ще буде знімати кліпи. До речі, що тепер готуєте? Можливо, тривають зйомки на якісь нові? Ні, обов'язково ми не розслабляємося. Як казав мій дід, саме головне в житті не розслаблятися, але він це розслабив, женися на моїй бабці. І це така штука, що ми обов'язково рухаємося в тому напрямку, і вже як пісня, я не буду говорити яка, але дуже цікава, ми вже її дали записувати. Ну і після Нового року, в кінці січня або лютого, ми будемо обов'язково знімати опять роботу. Можливо, то буде Колочав, можливо, то буде місто Ужгород, Мукачево, Хуст, тому що є 5 жінок, які стали фатальними для одного пацана. І буде дуже цікава історія, та в ній вже муза прийшла в голову, буде все класно. 5 для одного. Знаєте, тобто він 5 обманув, а 6 прибили. Ну, в принципі, так зазвичай буває така історія життя. Так що, пацани, будьте обережні, жінки небезпечні. Крім от шлягерів року, крім зйомок кліпів, ви знаємо, що концерти ще в тебе є, звісно ж таки, і не прості, ще є і благодійні. Розкажи про них. Та це взагалі цілий бум, але, знаєте, ну, з одного боку, дуже про це ніколи не хочеться дуже вголос говорити, але все одно ти, якщо хочеш, щоб люди прийшли, ти мусиш це десь публікувати, і афіші, і все інше. Але, на жаль, не дуже люди відгукуються, тому що важко робити добро на землі, всі це дуже добре розуміють. І чогось люди так вважають, що слава Богу, що то не зі мною сталося, слава Богу, що то не моя дитина.
Але я бажаю, щоб всі були діти здорові, але якщо хтось потребує допомоги, то треба це відгукувати. Бо якщо я перепостів, наприклад, в Фейсбуці 98, а прийшло людей 50 на концерт, то я думаю, що ви не дуже допомогли. Прийдіть, подивіться, киньте 100 гривень, але просто перепощувати – це теж спасибі, але не настільки. Тому концерти є, дивіться, слідкуйте за нами. Я думаю, що і сьогодні є концерти у Хусті, і завтра буде, до речі, у Хусті. Тому я і приїхав, аби це сказати. Люди добрі, робите добро. Ліпше не підіть тиждень на каву, не пропийте з Любаску і з любовником, а прийдіть, поможіть дітям. Да. Це головне. Ще хотів вас запитати, от не бачилися ми з тобою після того, мій студентство як пройшло, знаємо, що ти був в журі, чи відібрав когось, можливо, файно для кліпа? Так, до речі, ці дівчата, декілька з них, і будуть зніматися в наступному кліпі. Ми їм пообіцяли, бо, блін, так плакали, що таке. Це не можна було емоційно передати, тому що всі вони красуні, але були там свої, там були члени журі, які обирали свою переможницю. Але всі зійшлися на тій дівчині, яка виграла. Вона молодчинка, звати її Валерія. І вже не пам'ятаю, як це пише. Вона така чемна дитина, вона була в шоці, плакала, але зато отримала класний айфон. Теперки 10-й, представляєте, я не знаю, скільки коштує. А як часто вас кличуть, до речі, у такі конкурси у журі? Ну, як кличуть? Якщо я співорганізатор, то кличуть. Оце все треба було розпочинати. Ні, буває по-різному, звісно, але дружина моя ставиться до цього дуже нормально, лояльно. Вона розуміє, що така робота опасна, як бути співаком, ведучим і все інше. Але я тримаюся, слава Богу, все нормально. Так, підтверджуємо. До речі, чи от буває в нас з тобою на концертах, чи підтримує, розуміємо, зараз ні, зараз маленька дитина, з чим тебе ще вітаємо. Дякую. І чи наскільки для тебе головна підтримка? Дуже важлива. Слава Богу, що дружина справляється, у нас є і помічниця, але важко мамам виїжджати до міста Києва, аби підтримувати нас, звісно. Трошки по телефону десь. Та по телефону це невелика допомога, коли дитина цілу ніч не спить. Та я вже привик не спати, свадьби туди-сюди. Та й Ваня не спить, та я не сплю, коротше, нормально. Але ну, трошки важко, але я думаю, пройде якихось там півроку, рік і все буде добре. Хотіла ще запитати, чи плануєте брати участь ще в якихось талант-шоу, які організовують у нас? Та ні, це така неблагодарна справа насправді. Там стільки, дуже багато наіграно, я не люблю неправду і настільки там, знаєте, треба інколи те говорити, що не треба говорити. Я люблю так прийти на М-студіо, сказати «добрий вечір, добрий ранок, я тут». Надзвичайно круто. Які ще подальші плани? От, наприклад, Новий рік у нас вже не за горами, 13 грудня на календарі сьогодні. Де будеш святкувати, чи є настрій у тебе новорічний? Ну, святкувати як? Я вже святкую останні 15 років не вдома. Завжди десь працюю. Ну, така доля, напевно, бо коли люди відпочивають, ми працюємо, але робимо їм гарний настрій. Тому корпоративи, як казав народний артист України Іван Попович, наш гетьман, каже: «Іванку, ти мені дзвонив, все добре, у мене починається жнива». Іван Дмитрович, привіт. Круто, надзвичайно, ми ж тобі бажаємо успіхів. Сподіваємося, що неодноразово ще побачимося з тобою в нашій студії. Можливо, навіть і в цьому році, можливо, ще щось нове презентуєш, прийдеш. Я думаю, щось прийде нам у голову. Завжди маєш чим прийти до нас. Дякуємо. Сьогодні в нас в гостях був заслужений артист України Іван Пилипець. Маємо також його відеороботу «Карпатські вечорниці» називається. Тож давайте подивимося, після чого повернемось знову ж таки до вас. Погляну.
кулькочі мають злости. Господиня Боже, прости. І це майже лиш забава, де живе моя кохана. Я Маріці колачі обоспала на печі. Тра-лай-ла-лай-ла-лай-ла-лай. Ой, Марічко, добра будь, та й за мене не забудь. Тра-лай-ла-лай-ла-лай-ла-лай. Бо як Саня забудеш, шуга моя не будеш. Тра-лай-ла-лай-ла-лай-ла-лай. Ой, Марічко, дай-дай-дай, буде хлопчик Николай. Тра-лай-ла-лай-ла-лай-ла-лай. Я пушу у корчму пити, за дівками сяди вити. Як Марічка заспівала, малоня не щалувала. Щалувала ня до рання, не завідуйте кохання. А на другий день весілля, напивимся того зілля. Я не знаю, що робити, мушуся тепер жінити. Будуть у нас файні діти, мамка з няньком не старіти. Я Маріці колачі обоспала на печі. Тра-лай-ла-лай-ла-лай-ла-лай. Ой, Марічко, добра будь, хай за мене не забудь. Тра-лай-ла-лай-ла-лай-ла-лай. Бо як Саня забудеш, шуга моя не будеш. Тра-лай-ла-лай-ла-лай-ла-лай. Ой, Марічко, дай-дай-дай, буде хлопчик Миколай. Тра-лай-ла-лай-ла-лай-ла-лай. Шуга моя.